Своєрідний податок на розкіш очікує українців у новому році. Власники дорогих автомобілів платитимуть 4 нових податки. Відповідне рішення ухвалили у межах проведення податкової реформи. Відповідно до змін до податкового законодавства розширено застосування податку на майно і передбачено оподаткування дорогих та транспортних засобів, і це стосується виключно автомобілів з обсягом двигуна більше 3 літрів та строком експлуатації до 5 років. Передбачена щорічна сплата податку на майно в розмірі 25 тисяч. Інших нових податків не вводилося відносно оподаткування автомобілів. Оподаткування автотранспортних засобів буде стосуватись тільки невеликої кількості автомобілів, підкреслив заступник міністра фінансів Денис Фудашкін. Це стосується всього-навсього 17 тисяч 300 автомобілів в країні. При загальній кількості зареєстрованих в країні автомобілів більше 1,3 мільйона. Тобі ж оподаткування податком на майно автотранспортних засобів буде стосуватися тільки 1,3% автомобілів. 4 нових податки запровадили, один скасували. Був скасован податок за першу реєстрацію, який база оподаткування якого співпадає з акцизним податком на автотранспортні засоби, і відповідним чином був об'єднаний платіж і перераховані відповідним чином ставки податків акцизного податку з автотранспортних засобів. Що ж стосується інформації щодо обмеження заробітної плати державним службовцям, Денис Фудашкін заявив. В законі номер 76 по кінцевих положеннях пункт 10 чітко передбачає встановлення обмежень заробітної плати для державних службовців в розмірі 7 мінімальних заробітних плат, а у випадку скорочення чисельності без відповідної зміни фонду оплати праці до 10 мінімальних заробітних плат. Це обмеження не стосується військовослужбовців. Також цим законом передбачено скорочення чисельності державних службовців до 20%. Цим законом передбачено скорочення чисельності управлінських апаратів державних компаній, державного сектору економіки і обмеження заробітної плати для державних компаній в розмірі до 10 мінімальних заробітних плат. Заступник міністра фінансів також додав, що єдиним винятком щодо обмеження заробітної плати у державному секторі економіки передбачено для стратегічних підприємств, перелік яких визначає Кабінет міністрів.